Три золоті, одна срібна та три бронзові медалі. З такими здобутками таеквондисти збірної команди України повернулися з чемпіонату світу. Відбувалися змагання в німецькому місті Інзель з 22 по 28 квітня. Участь в поєдинках взяли 29 українських спортсменів. Половина з них – прикарпатці. З переможницями і з переможцями поспілкувалася Ольга Нестарук. Золото в особистому спарингу серед дорослих здобув Данило Демчишин. Для спортсмена цей чемпіонат був принциповим, адже в попередньому йому не вдалося стати першим. Тоді програв таеквондисту з Німеччини. З цим суперником у фіналі зустрівся і цьогоріч. Найважче було підготуватись психологічно саме до цього поєдинку. Бо так як я йому вже два рази програвав, я мусив просто перебороти себе і стати сильнішим саме на цих змаганнях, саме в цей момент. І коли я це зробив, я відчув просто якусь... Це був фінал. Це був фінал, так, я в фіналі з ним зустрівся. І коли я в нього виграв, я зрозумів, що я досягнув цілі, до якої я йшов, в принципі, дуже, насправді, багато часу. Чемпіоном світу серед дорослих у ваговій категорії 57 кілограм став і Віталій Соловай. Він провів 6 поєдинків. Спортсмен з Ірландії в полуфіналі. Цей спортсмен 2 роки назад зайняв перше місце на цих змаганнях, на чемпіонаті світу в Ірландії. Він був першим в цій категорії, в моїй категорії. Це був самий головний мій суперник. Поєдинок був рівний, можливо, різниця 2 бали, 1 бал. 5 боїв було в Каріни Перхулин. В особистому спарингу тільки вже серед юніорів дівчина виборола срібну медаль. Для неї головною суперницею стала спортсменка з Англії. Бої були дуже складні, дуже складна категорія. Дійсно, було дуже важко, це казав наш тренер, бал, просто йшла. За перемогу просто треба вигризати, треба бути підготовлений не тільки фізично, а й психологічно. Треба бути на психологічному рівні, перейти через себе, через це не можу, йти вперед далі. Очолював команду з Івано-Франківщини тренер збірної України з таеквондо Олег Соловай. Результатом своїх вихованців чоловік задоволений. Ми обійшли такі країни, як США, Ірландія, Англія, наприклад. Такі країни, які привозять великі команди, які мають краще фінансування. Плавно, повільно, постійно покращується результат. Наприклад, останнього чемпіонату світу в Ірландії, в Дубліні, 2 роки назад, ми мали 2 золоті медалі і 1 срібну. В цей раз ми маємо більше золотих, маємо більше срібних, маємо більше бронзових нагород. Тобто результат покращується. Звичайно, не так все просто, ми над цим багато працюємо, конкуренція дуже висока, але ріст є. Як результат, серед більше 60 країн спортсмени з України вибороли 10-те загальнокомандне місце. Загальна ж кількість учасників чемпіонату світу з таеквондо – 2000.